спал на каком месте? Вот. С краю, самый край. Слава, слава, слава ноке Богу. Я тут, але, будь ласка, 10 хвилин, якщо ви можете, зачекайте, я зараз стрім закінчу. Дякую. Доброго дня. Давайте перевіримо, як мене чути. Всім шанувальникам української мови і різним таким речам просимо чи приїхати до нас у Соснівку, чи перестати мене тролити, тому що я поради по українській мові приймаю тільки від тих, хто десь зараз є. Ті, хто гріють дупу на дивані і щось радять, це не дуже цікаво. Я смотрю, вже багато людей зібралося. Як зв'язок? Як чути? Так, чути добре. Сьогодні, що у нас? Сьогодні у нас 29-й майже місяць, як хлопці з ветеранської спілки Соснівки почали блокаду торгівлі російським вугіллям. І вона триває вже майже місяць. Тут було все. Замовчування, потоки бруду, тут були спроби силового розгону, тут були побиття, тут були затримання, і зараз йдуть спроби перемовин з владою, щоб влада нас почула, і не тільки нас. Чому ця блокада сталася саме місяць тому? Тому що в цьому регіоні не було раніше ніякого російського вугілля. В інших регіонах було, але, на жаль, патріоти з інших регіонів дивилися на ці состави з відкритим ротом і нічого не робили. І тільки тут, 30 кілометрів від Польщі, центр фактично Львівської області, Соснівка, центр вугільного краю, тут Львівсько-Волинський вугільний басейн, хлопці і дівчата среагували на ці состави. І на початку цього місяця вони почали блокування. Спочатку їх не чули, потім їх почула Львівська обласна рада і підтримала звернення, зробила на підтримку. Вона звернулася до уряду, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів і Генпрокуратури з вимогою заборонити ввіз російського вугілля на територію України. Все це йшло через приватну комерційну фірму на Червоноградську збагачувальну фабрику. Червоноградська збагачувальна фабрика, там 37% це держава і інше це приватні фірми. Раніше вони належали фірмам-прокладкам Королєвської, це депутат від ОПЗЖ фракції Медведчука. Зараз там сам чорт ногу сломить, кому вони належать, но схеми крутяться-мутяться. Що далі з цим вугіллям повинно було відбуватися? Я десь два тижні читав в Фейсбуці, що цей состав йде транзитом до Польщі, що Семенченко хоче блокувати, щоб звернути на себе увагу, що це транзит, це не до нас йде і прочее. Але десь тиждень тому Андрій Герус, це депутат народний від фракції «Слуга народу», визнав, що цей вугілля йде до центральної збагаченої фабрики, щоб змішуватися з українським вугіллям і потім йти на Центренерго і там спалюватися. Я долучився з хлопцями з батальйону «Донбас» до цієї блокади десь через тиждень після того, як вона почалася. На питання, а є тут якісь патріотичні організації, інші, нема. На жаль, тільки місцеві атошники, тільки місцеві шахтарі, тільки ми і тільки деякі хлопці і дівчата, які до нас приєдналися. І більше вам скажу, я включив після побиття хлопців
Оно відбувалося тиждень тому, у суботу. Включив програму «Говорить Великий Львів» і побачив там керівника фракції «Свобода» в міській раді Львова. І цей пан казав, що Семенченко тут має російське громадянство, розхитує ситуацію і провокує. Ну, я так розумію, що цей пан з партії «Свобода» мало того, не підняв дупу свою з дивана, щоб 70 кілометрів сюди приїхати. Цей пан мало того, що не підняв дупу з дивана, щоб місцева рада Львова підтримала наші вимоги разом з Львівською обласною радою. Цей пан і такі, як вони, є реєстровим патріотом на службі у олігархів, які роблять різні такі імітуючі акції, які імітують націоналізм. І коли треба вставати з нами поруч на першій блокаді в 14-му році, на другій блокаді Криму, на третій блокаді торгівлі на крові, зараз на груші, там, де реально можуть бити кийками, там, де реально може бути холодно, реальні потоки бруду, там, де реально опасно, ці пани, гріючи свою дупу в теплих студіях Львова, несуть околесицю. І відповідаю на питання, чому їх тут немає, тому що тут не ділять гроші, тому що тут не обілечують забудовників, тому що тут не можна припасти к живительному джерелу олігархічних коштів, як вони це звикли. Я знаю, у цій партії багато хороших хлопців, я не узагальнюю, але саме керівники от у Львові, от така у них політика. Що було далі? А давайте подумаємо, чому взагалі попав російський вугіль на Львівщину. В середині серпня відбувається аварія на Хмельницькій атомній електростанції. От тут почуйте мене, це дуже важливо, тому що в погоні за надприбутками нам можуть влаштувати другий Чорнобиль. Аварія приводить к тому, що в одному із енергоблоків згорає генератор. І потім, так як немає матеріальних средств на фабрики, вірніше, на АЕС, анонсується ремонт, який буде відбуватися весь опалювальний сезон, тобто до кінця грудня. Ну, а деякі експерти кажуть, що і до лютого наступного року. І у нас тепер дефіцит 1 мільйон тонн вугілля, котрий потрібно десь знайти, спалити його на приватних або державних теплоелектростанціях і цей дефіцит вугілля замістити, який образувався після того, як згорів генератор в одному із енергоблоків і він став на ремонт атомної електростанції. Потім комісія Міністерства вугільної промисловості почало своє розслідування і вияснилось, що це відбувалося наступним чином. Хтось забув ганчірку пиш в одному із трубі, яка йде як система охлаждення в цьому блоці. І потім всі кудись там, не знаю, стали там спиною, отошли, відвернулись, тому що крім системи захисту, яка відключила цей блок, коли ганчірка привела до руйнування генератора, там ще є системи контролю, там є системи защити, повисилося давлення в трубі, чи що, ще щось. І вони, ну, там повинен чек, я думаю, 5-7 на це звернути увагу. Але цього не відбувається. І таким чином штучно була створена ситуація, при якої нам потрібен стало вугілля. Це вугілля брали не з нашого Львівсько-Волинського вугільного басейну державного. Чому? Тому що всі ці роки абсолютно не відбувалось тут ніякої модернізації. Обладнання все устаріло. Гроші у Львіввугілля, Волиньвугілля вигрібали. І все це 20 років тому ще будувалося і обладнання тих років. І тому видобуток вугілля падав. У шахтарів скорочувались робочі місця, і вони уїжджали в Польщу.
Тому, на жаль, закупіть вугілля в українських шахтарів уряд не може. Інші країни. В інших країнах теж є вугілля марки Г. Це не антрацит. Є воно в Польщі, є воно в інших країнах. Але воно дорожче. Такий фактор, як то, що закуповує дешевше в країні-агресору, ми фінансуємо російську вугільну галузь за рахунок коштів України, то, що ми деморалізуємо наших захисників на фронті тим, що у нас тут йдуть через всю країну вагони російського агресора з марки РЖД, а у нас убивають хлопців, чомусь не дуже хочуть про це думати. І третє. Є можливість ще заборонити Ахметову експортувати електроенергію на закордон, тому що він отримує на цьому надприбутки. Але за рахунок чого? Він спалює у тих ТЕС, які він приватизував у держави, той самий мільйон тонн вугілля, якого зараз нам не вистачає. Тобто, в принципі, нам потрібні якимось чином замістити цей дефіцит. І чомусь вирішили замістити за рахунок російського вугілля. Після того, як почалась блокада, сюди був переброшений колишній керівник поліції Хмельницької області. Він був призначений через десь там декілька днів після початку блокади керівником поліції Львовської області. Але кар'єра цього пана Віконського, його фамілія Віконський, дуже цікава. Він починав ще в 13-му році в якості заступника командира роти Беркута. І був, судя по його декларації, голка як сокол. Потім швидкий, стрімкий кар'єрний рост. І потім у нього вже організовується в декларації його дружини маса земельних участків, маса автівок, маса якихось підприємств, денежних коштів. Тобто ті люди, які кричать, що він бойовий офіцер, ну, по-перше, я не дуже бачив його в Углегірську, Дебальцево, Іловайську, ну, предположимо. Але бойовий офіцер, який збагачується на державних посадах, який дає команду на розгон силової блокади, для мене це не бойовий офіцер. Що відбувається далі? Зверніть увагу, в Хмельницькій області відбувається аварія АЕС. Я думаю, що це диверсія, тому що забути ганчірку у енергоблоку – це, ну, перед опалювальним сезоном. Це не є випадковість. І з тої області перекидається керівник поліції. Саме в ту область, Львівську, де пішли ешелони з російським вугіллям. І цей пан Віконський дає команду своєму першому заступнику розігнати блокаду. Заступник відмовляється. Команда йде другому заступнику. Він теж відмовляється. І цей пан Віконський виганяє обох заступників з посад і приїжджає сюди тиждень тому особисто керувати цим розгоном. Все робиться дуже-дуже фахово. Від не зря ми знайшли в інтернеті інформацію про те, що цей пан Віконський довго тренував спецпризначенця в Івано-Франківській області саме по темі оці народні волнення, повстання в західних регіонах країни. Тобто він спеціаліст по розгону цих патріотичних, скажімо так, патріотичних повстань. Причому спеціаліст, якому дали посвідчення учасника АТО, наділи на нього вишиванку і, як загони НКВС у минулому столітті, вони діють під маркою українських патріотів, української поліції. Що відбувається далі? Сюди вранці приходять тітушки. Ви можете все це побачити на моїх стрімах тиждень тому, спочатку і до кінця. Тітушки, ми вважали, що це хлопці, які мімікрують під шахтарів, якісь видвигають вимоги до нас, і що вони хочуть нас провокувати, щоб потім пішла бійка і правоохоронці змогли блокаду убрати. Але ми помилялися. Це люди, які, ну, скажімо так, мають відношення до
деякого такого пупса. Я думаю, ви його чули. І завдання яких було попасть на камеру разом з нашими хлопцями. І потім, коли йшли розбір польотів в Львівській обласній раді і казали, смотрите, патріотів, які виступали проти російського вугілля по Білі, деякі організатори цієї провокації показували пальцями на цих тітушок, які розсипались поруч з хлопцями, і казали, так от же, це відомі провокатори, це ж просто бандитські розборки, це там розборки за територію, ще там щось. Тобто все було грамотно, фахово. Потім прийшов керівник Сокальської поліції, це місцевий, і казав, що він нас підтримує, але хоче отобрати покази. А далі. І потім вияснилося, що вже два дні під Сосновкою чекали спецпризначенці. Це львівський спецпідрозділ ТОР і київський спецпідрозділ КОРТ. І вони без всякого попередження, без всякої поліції і діалогу, просто почали бити і затримувати тих, хто здесь приймав участь в блокаді. Все це знімалось на відео. Ще раз кажу, ви можете побачити це в мене в аккаунті. Що відбувалося далі? Ми тримали строй, але їх було в декілька разів більше. Вони були в спецодязі, у них були спецсредства, кійки там і т.д. і т.п. І в итоге почали ізбивати вже ветеранів і затримали почти майже 30 чоловік. Ну і в тому числі мене. Оторвались по повній, тому що ми їх, по їх словам, достали з нашими протестами. Їм дуже хотілося б, щоб російське вугілля все-таки йшло в Україну. І всіх затримали, привезли в райвідділки поліції. І що потім відбувалося, а потім пішов дзвін у місцевого священника, збіжалася вся місцева громада, потім приїхали народні депутати, і фактично пройшло повстання, відбили оці ці состави, 150 вагонів, і не дали можливість відсюди їх увезти. Потім на наступному тижні у Львові на сесії обласної ради спочатку хотіли відстранити Віконського від виконання обов'язків начальника керівника львівської поліції. Потім під тиском патріотів вирішили вимоги звільнити його. Але цей Віконський відмовився надати свою згоду на звільнення і казав, що його призначав пан Князєв. Ну, а таке збіг обставин, що пан Князєв став замішаний у скандал, де його колишня дружина вивозила кошти готівкою за рубеж і подав у відставку. Так, поки що це все зависло. Я розумію, що це не Віконський віддавав наказ, йому прийшов наказ Києва, і зараз ми вимагаємо розслідування цього. Колектив «Львіввугілля» державного підприємства став на захист блокадників. Профспілки «Львіввугілля» стали на захист блокадників. І три облради приєдналися до вимог Львівської облради. Це Хмельницька обласна рада, це Київська обласна рада і це Тернопільська обласна рада. Інші поки що жують соплі. Що відбувається далі? Далі виходить до нас, значить, на перемовини пан Герус, це депутат від «Слуги народу» і це керівник топливно-енергетичного комітету Верховної Ради. І пропонують зробити якийсь протокол, щоб домовитися і дати час уряду. Він каже, що уряд тільки приступив до виконання обов'язків, і ця ситуація їм досталась по наслідству. І зараз ми обсуждаємо, яким чином можна прийти до якоїсь угоди, щоб наші вимоги були в ній зафіксовані. Що відбувається далі? Далі Центренерго, яка керує тут вугільною галуззю, по словах шахтарів, починає їх лякати, що вони не отримують зарплатню, поки не будуть розблоковані вагони. Тобто, із шахтарів намагаються зробити якісь чи тютюханів, чи загони по допомозі новітньому НКВС. Но я сподіваюся, що шахтарі на це не підуть. Які наші вимоги? Ну, по-перше,
давайте будемо реалістами. Щоб відмовитися від російського вугілля, треба либо навести лад у атомній промисловості, тому що основне джерело для видобутку фактично електроенергії – це АЕС, атомні електростанції. А теплоелектростанції, вони виконують тільки фактично допоможну функцію. Але більшість теплоелектростанцій – це не державні, це Ахметов, і не тільки Ахметов, інші поплічники Януковича. Деякі електростанції державні, але вони під контролем певних, скажімо так, були, во всякому случаю, там був Кононенко смотрящим, зараз не знаю, під контролем певних людей. І путем різних махінацій з вугіллям там можна з цього отримувати надприбутки. Атомна електростанція виробляє електроенергію в 6 разів дешевше. І тому вона державна. І тому там махінації такі неможливі. Але колишній соратник Яценюка, пан Мартиненко, я так розумію, його НАБУ обвиняло саме в махінаціях з цим вугіллям. Цим атомним топливом. Але якщо держава буде наводити лад у атомній енергетиці, щоб там не забували ганчірки в енергоблоках, щоб не створювали штучно умови для таких криз, то нам потрібно шукати джерела закупівлі вугілля з інших країн, які не воюють з Росією. І всі ті люди, які кричать нам, дайте нам подешевше, нам похрен, це купувати у агресора чи інше, я хочу вам сказати наступне. Ми тут усі готові, якщо це потрібно, при Лучині жити. Лиш би країна змогла захистити свою незалежність. Так я розумію, що більшість населення, вона думає шлунком. Ну, не тільки населення, тому що ці думки поширюються через підконтрольне олігархам телебачення. Але є і меншинство, меншість. Тобто ті люди, які перші йшли в добробати, створювали добробати, ті, хто виходить на блокади, ті, хто готові думати за країну, а не тільки шлунком. Тому вам потрібно рахуватися не тільки з більшістю, вона пасивна, а й з меншістю, з нами. І вам потрібно не тільки думати про прибутки, а вам потрібно думати про захист країни під час війни. Тому що якщо російський агресор припинить постачання вугілля до нас в самий опалювальний сезон, що ви будете робити? А якщо ви вважаєте, що цього не буде, так звідки ви це знаєте? Я думаю, що це тільки Путін може знати, а не український уряд. Значить, саме головне, нам потрібно розвивати своє. І от тут я хочу опровергнути купу фейків на тему «Ми без російського вугілля пропадемо». Це неправда, тому що наша запаси вугілля в Україні сьомі у світі. Сьомі. І тому ми можемо все це робити і самі. Але всі ці роки незалежності, програма модернізації, наприклад, «Львіввугілля», взагалі правительством не фінансувалася. Що потрібно зробити наразі? Потрібно вкладати кошти в модернізацію обладнання, щоб за рік наша вугільна галузь державна змогла удвоїти видобуток вугілля, і це фахівці цих держпідприємств гарантують, це по-перше. По-друге, це дасть нам можливість вийти на прибутковий рівень роботи цих підприємств, і нам не потрібно буде державі фінансувати постійно дотації за це, вони самі будуть заробляти. Третє, ми будемо мати істочник собственних енергоносіїв під час війни, незалежно від Ахметова, від Росії, і це надважливо. Ну і четверте, п'яте і шосте. Ми зберігаємо робочі місця, ми зберігаємо стабільність в цих регіонах, а це чомусь нікого зараз, крім самих шахтарів, не хвилює. Тому наші вимоги, вони досить прості. Це заборона торгівлі російського вугілля. І тут ми готові розглядати пропозиції уряду, скільки часу їм на це потрібно, які контрольні точки, які гарантії, що це буде, а не буде, як Порошенко, сказки нам розказувати. Второе, фінансування державної вугільної галузі в тому обсязі, щоб модернізувати цю галузь
і замістити українським вугіллям той дефіцит, який зараз є. І це теж треба сроки, кошти, гарантії для державних підприємств. І третє, нам потрібно розібратися з тою ситуацією, яка відбувається зараз на збагачувальній фабриці. Все це прийшло на збагачувальну фабрику для змішування, вместо того, щоб там відбувалася процедура збагачування. Ми не хочемо влазити в ці процеси, тому що це справа держави, але тут, на Львівщині, дуже странная ситуация со всеми схемами, которые на этой фабрике происходят. Фабрика давно уже банкрот. На фабрике дуже великие залежи шламів, які здесь зараз використовуються для вугільної галузі. І там поки що отримують надприбутки там люди, які до королівської якогось відношення мають. А це потрібно вернути в державну власність, ну хоча б розглянути це питання, щоб місцеві шахтарі змогли своє вугілля збагачувати на підконтрольній їм же фабриці, а не будуть створюватися штучні дефіцити. Зараз ми розглядаємо пропозиції уряду, пропозиції комітету по енергетиці, які нам показують, яким чином вони можуть це зробити, який час їм потрібен, які мероприятия треба провести. Сьогодні ці пропозиції будуть нами розглядатися на Народному ВІЧі у Сосновки. Ну і залишається ще одне питання. Це відповідальність посадових осіб, які давали команди на побиття хлопців, на побиття жінок місцевих, на побиття неповнолітніх дітей. Є і такі випадки. Тому що, вибачте, але ми голосували хто за, хто проти нової влади, але за нове обличчя, за нові підходи до діалогу з суспільством, да нові підходи до нашої енергетичної незалежності. І якщо у нас всі ті ж рожі і ті ж методи остались, то ну, давайте про це відверто скажемо суспільству. Чи ні, ну тоді давайте міняти, давайте їх до відповідальності. Тепер, буде ли блокада розширятися? Поки що, якщо уряд нас почує і дасть нам гарантії, що він все-таки зверне увагу на розвиток державної вугільної галузі, на нашу енергетичну незалежність від ворога і припинить, пусть там за якийсь там термін визначений, з ним співпрацю, тоді ми будемо контролювати як суспільство цей процес і будемо ставити галочки, підтримувати уряд, якщо він це буде робити, або навпаки, якщо він буде це не робити. Якщо нас не почують, то, звісно, ми будемо шукати можливість для того, щоб знайти варіанти блокування в інших містах. Але тут вопрос тільки в місцевих ветеранах в інших областях, місцевих патріотичних спілках в інших областях, місцевих шахтарів. Тому всі люди, які кажуть, а давайте це зробимо в інших містах, ну, виходьте з нами на зв'язок, будемо чекати результат наших перемовин з урядом, а я сподіваюся, що вони будуть успішними, і потім будемо вирішувати, робити це, чи, якщо буде воля нинішньої влади на наведення тут ладу, то робити це не будемо. Ті люди, які нам кричать, а чого ви не блокуєте російські товари, зубну пасту? А чого ви не блокуєте ліс в Карпатті? А чого ви не блокуєте, не знаю, газ? А чого ви не блокуєте в Києві, там, в Сорочинцях, ще десь там, в Сумах, вугілля? Пояснюю. Відносно себе і своїх побратимів. Ми – звичайні українські громадяни. Ми у 2014 році прийняли рішення піти на фронт без всяких мобілізаційних повісток, без всяких волн мобілізації, пішли і створили добровольчий батальйон. І започаткували тим самим добровольчий рух. Ризикували за цю країну, багато наших хлопців загинуло, багато хлопців, які приймали участь в блокаді 2017 року, загинуло. І ми самі вирішуємо, як громадяни, де робити, що робити, як робити. Ті, хто нам указують вже як вимогу, а чого ви не блокуєте тамось, я вам дам рецепт. Підіймайте свою дупу з дивана, беріть дружину, чоловіка, сусіда, кума, побратимів, ще когось, і ідіть і блокуйте.
як це зробили хлопці у Соснівці. А ми вас підтримуємо. Будемо вами пишатися, за вас молитися. Якісь до нас вимоги зараз видвигать, це я розумію, що є така методичка, щоб людей запутати, попитатися все це, ну, скажімо так, осміяти в глазах народу. Я вважаю так, кожний потрібен робити то, що він може. От ми змогли у 2014 році звільнити декілька районів Донецької області. Добре. Ми змогли наприкінці 2014 року зробити блокаду конвоїв Ахметова і звільнити наших побратимів з полону. Більше 100 чоловік. Змогли. Змогли провести блокаду Криму разом з представниками кримських татар та інших патріотичних організацій. Отлично. Змогли у 2017 році провести блокаду торгівлі з окупантами і винудити Порошенка заборонити її своїм указом. Добре. Кожен буде робити те, що він може. І тільки коли ми від порад і болтовні в Фейсбуці перейдемо до дій, тоді ми зможемо впливати на весь процес. Я вважаю, що всі товари, які ми можемо произвести в країні, ми повинні так і робити. Все, що ми можемо замістити з інших країн, так повинно і робити. І все можна замістити, навіть ядерне паливо. Але нам потрібно, уряду потрібно забути, як страшний сон, про існування такої країни, як Російська Федерація, як постачальника чогось. Тому що постачання від агресора – це вкладання коштів жертви агресії в економіку агресора. Це фактично психологічний тиск на тих захисників України, які сидять в окопах і які дивляться, як оці ешелони вугілля йдуть повз їх позицій. Тому, якщо хто це підтримує, я таких людей українцями не вважаю. Тому що головний признак, ознака головна українця – це не тільки мова, це готовність захищати свою батьківщину в тилу, на фронті, і не тільки словом, а й дії. От це головне. Як можна нас допомогти? Можна приєднатися до нас, приїхав в Сосновку Львівської області, це чи на потязі Київ-Львів, чи на потязі Бахмут-Львів, чи доїхати до Львова на іншому транспорті і там сісти на автобус до Соснівки. Можна підтримати нас як волонтери, приїхати там, привезти хлопцям там продукти, тепле одіяло, ще щось. Можна зробити репост зараз і розігнати його по групам. Тому що олігархічні ЗМІ, вони не заінтересовані в тому, щоб люди знали правду. Тому, якщо ви зробите деякий репост, чи декілька репостів по групах, ви дуже допоможете нам. І саме головне, у нищих слух немає. Тому, хто хоче боронити країну зараз від економічної агресії, проявляйте ініціативу, робіть це, ми вам допоможемо. Будемо вас держати в курсі відносно подій по перемовинам з урядом. Ми зараз стоїмо, нікуди це состави не діваються. От він показує. Нікуди це состави не діваються, вони будуть тут стояти, поки нас не почує влада. Ну і останнє. Депутати обласних, міських, районних, інших рад. Підтримайте 4 облради, які підтримали блокаду, прийміть це рішення. Пошукайте рішення Львівської облради по вугіллю, по забороні російського вугілля. Це від вас дуже велика підтримка. Ну і представники деяких в лапках патріотичних організацій партій, які свої сили зараз тратять, щоб облити лайном і блокаду. І мене, в частності, для того, щоб люди не бачили різницю між болтовнею на патріотичні теми окремих людей і нашими діями. Схаменіться. Вспомніть, що крім олігархів, які є господарями багатьох з вас, є ще Україна. У вас багато депутатів в різних радах. Прийміть звернення в підтримку блокади.
Ми не є для вас політичними конкурентами, тому що тут політики немає. Тут є тільки незалежність від ворога. Якщо буде незалежність і міцний тил, то і хлопці на передовій будуть набагато ефективніше боронити країну від ворога. Я знаю, що в цих патріотичних організаціях, про які я зараз говорю, багато гарних хлопців, класних, які дійсно вболівають за Україну. Так от підійдіть до своїх керівників і скажіть їм, щоб, наприклад, от у Львові в місцевих радах прекратили лить лайно в теплих студіях, підняли свою дупу і приїхали, виконали свій обов'язок. Якщо хтось називається бандерівцями, так ведіть себе як бандерівці. Дякую всім за увагу. Стоїмо. Підтримуйте нас репостом. Буду держати в курсі про події, які тут відбуваються. Слава Україні!